Це символ сонця і життя, добра і щастя, майбуття. Тут Дух Святий і віст з небес. Ми чуємо: Христос воскрес! Христос живий, як світ ламить, мов іскра Божа в нас горить, і свято серця не мовчить. Це Пасха радість так яскрить. І ось ваш ще дитячий розум, дитячий юнацький смисл ваш, ваше любляче серденько виписує такі фантазії, які можуть вивчати вчені. Що вкладаєте ви у то писанкарство, яке на яєчках, це знає тільки ваше серце. Можна виявити це одним словом. Це ваша любов до мистецтва. Ваша любов до таємного життя, якого ви не знаєте, але яке прагнете своїм чистим розумом пізнати. Розмалюю писанки я на свято, щоби друзі й рідні були дуже раді. Вміння і фантазії не шкодую, коника, ялиночку намалюю. Розмалюю писанку, подарую вам, татові, бабусі, мамі, вчителям.
писанку, творити писанку, її треба творити душою. І зробити писанку це не так, не просто, а можна зробити лише тоді, коли поєднати поклик серця, стан душі і тепло своїх рук. Лише тоді з'явиться це маленьке чудо, яке врешті-решт зігріває душу і доповнює красою наше життя.